Всім доброго ранку. Зараз збираюсь на роботу, трішки тут підфарбуюсь і хочу відповісти на коментарі, які останнім часом частенько мені прилітають в кавичках не тільки на Ютубі, а і в Інстаграмі. Та і, мабуть, не тільки мені такі коментарі приходять. Всі, хто бореться за українську мову в соціальних мережах, я думаю, отримували такі вісточки. Так от, коментарі пишуть: Світлана Верба, много воїнів, які захищають нашу з вами Україну, геройські воюють зараз в самих гарячих точках, говорять на русском язикі. Такий-то прав на всі 100%, в першу чергу потрібно залишатися чоловіком, і не важливо, на якому язикі говориш. Саме головне – любити свою країну, бути патріотом своєї родини. Прекрасно написано, але моя позиція така. Наша армія, яка захищає нашу з вами родину, яку ви пишете, тобто Україну, українська армія. І офіційна мова нашої української армії – українська мова. Всі накази даються українською мовою, всі офіційні документи пишуться українською мовою. Наш головнокомандувач говорить українською мовою, Залужний звертається до своїх солдат українською мовою. На всіх офіційних заходах всі спікери говорять, ну, які стосуються армії, говорять українською мовою. Мова української армії українська. І нас не тільки захищають русскоговорящі воїни, а також і білоруси, і азербайджанці, і воїни різних національностей, і євреї, і молдавани, здається, є всі. І з інших країн приїхали французи, американці, я не знаю, Ізраїль, хорвати, там, кого тільки тут немає, захищають нашу Україну. І велика їм шана, подяка і низький уклін, але ж не підмінюйте поняття. Знаєте, оці такі коментарі мені нагадують коментарі, де ви були всі 8 років, коли бомбили Донбас? Ну про що ви говорите? І не потрібно мені писати от таке, не можете говорити українською мовою, не хочете, не пишете, не спілкуєтеся, то хоча б, як ті воїни, наберіться сміливості і змініть свої назви каналів на українську мову, щоб було видно, що ви любите свою страну. А яку страну? Україну, Україну, українська мова. Ну не доходить до вас, не доходить. Я не знаю, ну чому у нас, українців, така коротка пам'ять? Ну чому? Харків бомблять, роблять з цього Харкова попелище. Ні, іде лекція, онлайн-лекція в Харківському національному державному медичному університеті, і лектор читає лекцію російською мовою. І коли йому одна з учасниць цієї онлайн-конференції студентка робить зауваження і говорить, що ви не маєте право читати лекцію російською мовою, всі мовчать інші. І лектор ще щось там говорить: ой, дівушка, ну ви типа мене достали в такому плані. Ну люди добрі, отямтеся, що ви робите? У мене все. До побачення. Надію, що день буде і в мене, і у вас доволі таки хороший і продуктивний. До побачення.